Триває 723-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1210 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 16 лютого окупаційні війська Росії втратили 400 300 військових, 6465 танків, 12129 бойових броньованих машин, 9641 артилерійську систему, 984 реактивні системи вогню, 671 засіб ППО, 332 літаки, 325 гелікоптерів, 7408 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1895 крилатих ракет, 25 кораблів, 12716 одиниць автомобільної техніки та 1528 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.